Що відбувається зараз і чи спрацюють санкції, чи допоможе нам дійсно це перемогти Росію? Те, що Росія буде ослаблена економічно, так? Нам допоможе розібратись публіцист та політичний діяч. З нами на онлайн-зв'язку Антон Швець. Вітаю, Антоне. Вітаю, добрий день. Так, ну дійсно, у нас сьогодні будуть такі ключові питання. Що означає, якщо ми чітко визначимо Росію спонсором тероризму, так? Що означає вихід звідти великого бізнесу і чи дійсно ослаблення економіки – це наш шлях також до перемоги, яка приведе нас до перемоги, так? Але, дивіться, ваша робота напряму пов'язана зараз ось цим таким, ну я не знаю, це можна назвати волонтерським рухом, так? Який допомагає вивести це все на, так, на загал. Відбілити. І ви, я так розумію, допомогли французькому виданню розібратися з одним із потужних підприємств. Le Parisien написало матеріал, і ви допомогли з тим матеріалом. Як це все відбувалось? І давайте будемо називати компанії, які все-таки, знаєте, маскуються. Тому що ми бачимо, що багато з них заявляють, що вони готові відмовитись від бізнесу в Росії, але потай там щось, якісь сірі схеми відбуваються. Так, дійсно, багато волонтерів, які працюють на інформаційному фронті, роблять осінти, розслідування, допомагають зараз багатьом міжнародним журналістам в розслідуванні діяльності компаній, які не вийшли з РФ або заявляють, що вийшли з РФ. Історія з Талесом насправді дуже велика, бо багато волонтерів ще до того, як вийшла газета Le Parisien, випускали інформаційні матеріали стосовно компанії Thales, яка була постачальником для російського ВПК. Так, давайте зазначимо, що це французький концерн, і, власне, ваше дослідження і ваших колег з видання Le Parisien стосувалося саме цього концерну, так? Так, саме цього концерну. Перед тим, як вони випустили статтю з моєю участю, вони випустили іншу статтю, в якій розкривали постачання Талесом продукції для російського ВПК, яке йшло в обхід санкцій. Ми зв'язалися як волонтери з цими журналістами і передали їм інформацію про інше, про банківську діяльність концерну Талес, який є монополістом, точніше був монополістом на ринку Росії, який обслуговував понад 80% російських банків, включно з підсанкційними банками, включно з банками, які працювали в окупованому Криму, і з самими бандитськими путінськими банками, які обслуговували російський режим. Тобто ми зараз можемо говорити про те, що цей концерн має два напрямки діяльності. Один напряму пов'язаний з військово-промисловим комплексом Росії, інший з банківським сектором. Так? Так, так, саме так. Але військова частина припинила свою співпрацю десь у 2020 році. Тому ми вирішили зосередитися на банках, бо технології Талесу є критичними для російської банківської системи. І зараз, коли Талес остаточно вирішив вийти з Росії, російський Центробанк намагається якось там створити тільки зараз нові техумови для того, аби російські компанії створили якісь замінники Талесу. Але давайте, я, знаєте, ще хочу уточнити, тому що ось цей військово-промисловий комплекс, ми ж розуміємо, що якщо вони вийшли у 2020 році, то з 2014-го та техніка, там БМП, танки, які були оснащені чимось сучасним, чого у росіян немає, частково це були французи. І та техніка заїжджала на територію так званих ЛНР і ДНР і робила постріли в бік України. Так, так, звісно, бо вся ця техніка – це найновітніші танки та БМП, які використовує російська армія. Вони використовували тепловізори від Талес. Ну, кожен з нас розуміє, що французам дуже важко так чомусь від'єднатися від росіян. Але давайте на прикладі цієї корпорації пояснимо, наскільки вона впливова у Франції і як взагалі там ставляться до того, що така тісна співпраця з Росією. Ну, видання Le Parisien дуже відповідально поставилося до наших матеріалів, вони дуже довго їх вивчали, і я розумію, як їм складно було випустити навіть такий матеріал. Бо ми помітили, що жодне французьке ЗМІ, жодне, не передрукувало матеріал Le Parisien.
А інші французькі журналісти сказали нам, що вони відмовилися взяти наші матеріали саме через те, що вони розуміли, наскільки складно буде випустити такий матеріал во Франції. Бо акціонером Талесу, значним акціонером, є французький уряд. Іншим акціонером є родина Дассо, яка володіє іншим військово-промисловим концерном у Франції, Дассо. І вони є фактично також дуже впливовими у Франції людьми. І написати щось про Талес, ну, було дуже складно. І це робота, яка змогла бути виконана тільки через те, що об'єдналися багато, дійсно багато волонтерів, сотні людей, які досліджували це, які викрили діяльність Талеса в банківській сфері Росії, які знайшли впливових лобістів та корупціонерів у Центробанку Російської Федерації, які допомагали Талесу захопити монополію в банківському секторі. Ну, якщо ми говоримо про верхівку, так, політичну верхівку Франції, тепер, напевно, частково і зрозуміли ті мемчики про колосальну кількість дзвінків Макрона, Путіну, так, і як він комунікував ніби так паралельною лінією з іншими нашими союзниками. Але давайте визначимо. Тут же є, напевно, прямий ланцюжок, вказівка від уряду обійти санкції і далі продовжувати співпрацю з Росією. Вказівка і допомога уряду Талесу стосувалася діяльності військово-промислової частини до 2020 року. Потім вони це відмінили і відмінили через саме іншу статтю Ле Парізьян. Стосовно діяльності банківської сфери, я думаю, керівництво Франції навіть не усвідомлювало, наскільки впливовим Талес є для банківського ринку Росії. Насправді, через те, що Талес сприймається більшою мірою як військово-промисловий концерн, взагалі не дуже багато людей усвідомлювало, що в них є якась там банківська діяльність. До того ж, ця компанія була, ну, ця компанія, яка ця частина Талесу, яка займалася банківськими технологіями, це фактично американська компанія, яку колись купив Талес. Саме тому волонтери передавали матеріали не тільки до ЗМІ французьких і міжнародних, а й до відповідних органів Сполучених Штатів, наприклад, до ОФАК. Ну, от до цього ми ще підійдемо, але мені цікаво зрозуміти, знаєте, як діяли наші французькі колеги, тому що той матеріал, який ми побачили, який ми зараз обговорюємо, зрозуміло, що він був не єдиний, але, можливо, цей був вирішальним. Він з'явився якраз тоді, коли ми всі спостерігали за вкрай цікавою подорожю Шольц, Макрон і Драгі, так, у потязі їхали до України. І коли Макрон покинув територію Франції, був опублікований цей матеріал. Як вважаєте, це збіг, чи все-таки це була така стратегія редакції французької, коли, в який момент має з'явитись матеріал? Так, матеріал готувався дуже довго, прям дуже довго, бо, я так розумію, журналісти побоювалися якихось там ісків від Талесу, і вони дуже там ретельно готувалися і писали досить обережно всі свої матеріали, аби захиститися в майбутньому. І тому я думаю, розуміючи, наскільки це важливо, і я думаю, редакція дуже переживає за Україну, і саме тому вони вирішили випустити свою статтю в той момент, коли вона могла бути найбільш впливовою, найбільш дієвою. І це насправді спрацювало. Наскільки мені відомо, у Франції і для французької делегації вихід цієї статті став справжньою бомбою. Вони були вражені таким, і, звісно, я так розумію, це було якось там використано на переговорах. Але я про це не можу знати. Так, ну, звичайно, ми розуміємо, що ця бомба, напевно, одна вона б не спрацювала. Потрібно було створити інформаційний простір, так, наповнити контентом, щоб пояснити, що таке Росія, чому звідти потрібно виводити бізнес і які ризики не тільки для України, для всієї Європи залишаються від того. Так, так, ну, саме так. Ризики співпраці з російським бізнесом, який насправді і є російським режимом, і є російським урядом, дуже великі для Європи. Так, головне, щоб вони це усвідомили. Але яка була реакція управління контролю за іноземними активами?
Ну, це американці, і їх реакція була, ну, ми не бачили насправді ніякої офіційної відповіді. Можливо, через те, що в них така стратегія, можливо, через те, що в них багато роботи. Але, наскільки мені відомо, вихід цієї статті, її розповсюдження і її широке обговорення призвело до того, що до Талеса з'явилися питання в Сполучених Штатах. І ці питання задавав, можливо, не ОФАК, а Пентагон. Справа в тому, що Талес, як ВПК, є дуже-дуже великим підрядником Пентагону. І хлопці з Пентагону почали задавати питання. Якщо Талес є постачальником, одним із двох найбільших постачальників радіоапаратури до Сполучених Штатів, то чи використовує Талес ті самі алгоритми криптографії у банківській сфері і у військовій? І це дуже-дуже неприємне питання. Ми повинні розуміти, що контракти Пентагону, вони дуже величезні. І коли з'явилися такі питання, ну, я думаю, Талес має основний бізнес ВПК, і ВПК-представники Талесу почали задавати питання банківському Талесу і спрашувати: хлопці, а ви що, дійсно настільки співпрацюєте з Центробанком РФ, що вони дійсно мають наші, ну, наш код, наші алгоритми і все таке інше? До того ж, після того, як це почали обговорювати в американській пресі і в Пентагоні, вже в самій Росії почали задавати питання. А як так вийшло, що всі наші банки монопольно обслуговує один з найбільших підрядників Пентагону? І це дуже було неприємно для Росії, вони намагалися щось з цим зробити. Як я і казав, Центробанк почав створення тих умов для того, аби замінити технологію Талес. Але це буде потребувати в них дуже багато часу, дуже багато грошей. І я гарантую, що всі ці замінники будуть діряві. І сподіваюся, цим скористаються якісь інші волонтери, які зараз займаються російською банківською системою. Ми не можемо сказати, напевно, чи знали спецслужби Сполучених Штатів, можливо, вони якимось чином моніторили, так, якість співпраці із Пентагоном, якість співпраці з Росією, і щоб убезпечити будь-які можливі ризики у цьому. Але, знаєте, давайте будемо сприймати як не представники спецслужби, а як пересічні громадяни, і ми для себе можемо зрозуміти, що такий матеріал міг би зіпсувати, знаєте, всі ті дипломатичні зв'язки, які налагоджувались, і зараз навіть вплинути на відносини Україна, Франція, Сполучені Штати. Є такий ризик чи немає? Можливо, це такий ризик і є, але я не вважаю його дуже великим. Бо насправді я є прибічником ідеології, що міжнародні компанії повинні виходити з РФ, але повинні підсилювати співпрацю з Україною, вони повинні працювати тут. І гроші, які ми отримуємо на відновлення і відбудову України, також можуть дістатися цим компаніям. Тому кожного разу, коли волонтери протидіють з міжнародним компаніям у продовженні співпраці в Росії, ми кажемо їм: заходьте в Україну. І наскільки мені відомо, під час візиту Макрону або там через деякий час багато французьких компаній підписали меморандуми та контракти з Україною, з українськими компаніями. Зокрема, і Талес їх також підписав. І це дуже гарний приклад. Все, що вийде з Російської Федерації, повинно бути підхоплено Україною, бо нам потрібно відновлювати нашу економіку. Так, після, ну, я думаю, що тут варто зазначити, що багато французьких і європейських і з інших країн компаній так чи інакше і до того спрацювали з Україною, мали тут свої офіси, але так історично склалось, що багато років поспіль координаторами цих всіх проєктів Східної Європи була Росія, і центральні офіси були в Москві. І дійсно, коли в нас почалась повномасштабна війна, виникло велике питання, а чому в багатьох бізнесах досі координатор сидить в Москві? Тому маємо від того ці всі схеми поламати, але, можливо, є приклади інших компаній, інших бізнесів, які, знаєте, стали на цей шлях виходу з Росії. Це насправді дуже, дуже часте явище, бо компанії, які працюють, ну, вони глобальні, да? Компанії, якими ми займаємося, є дуже часто монополістами в своїй сфері. І так, дійсно, вони присутні в Україні. І деякі компанії намагаються використовувати це як якусь індульгенцію.
Наприклад, таку саму ситуацію ми мали з компанією Danieli, це італійський виробник обладнання для металургії. Це дуже відома компанія, вона колись свого часу ставила навіть радянську металургію. Відповідно, вони також є монополістом для Росії, але присутній в Україні. І після того, як волонтери почали критикувати діяльність Danieli, яка постачає обладнання на металургійні заводи, які, звісно, є частиною держоборонзамовлення Росії, Danieli почала відповідати про те, що вона має клієнтів в Україні. І вона намагалася використовувати це як якийсь аргумент, як якусь індульгенцію. Але моя позиція... Тобто не чіпайте просто нас, тому що ми підтримуємо Україну, там є наш капітал. Така риторика, так? Так, так. Вони кажуть, от у нас є контракти, а ви на нас тиснете. Але контракти – це значить, що українські компанії платять Danieli. Тобто якщо Danieli не бажає заробляти гроші, так вони можуть піти. Але насправді зараз в світі економічний кризис, криза, і я не вважаю, що вони так зроблять. Вони намагалися використовувати це як аргумент, але для нас це не є аргументом. Я вважаю, що гуманітарна допомога Україні, допомога ЗСУ, контракти в Україні – це не індульгенція, це спокута того, що всі ці міжнародні компанії побудували для Путіна сучасну Росію, сучасну економіку, сучасні банки, сучасні підприємства. Бо насправді Росія без західних компаній та їх технологій нічого взагалі не може виробляти самостійно. Знаєте, дійсно прикро, можемо для підтвердження слів направити нашу аудиторію. Кілька днів тому ми опублікували на сайті «Обозріватель» матеріал про ще один величезний концерн, який займається електронікою, гаджетами, який заявив на весь світ, що він готовий вийти з Російської Федерації, але досі того не робить і намагається з хірими схемами якимось чином там розвиватись. Не буду називати зараз, щоб зайве не створювати рекламу, але цей матеріал є на «Обозріватель». Які компанії ви відслідкували зараз і кого ви все-таки могли б оприлюднити нам, що дійсно ось вони не вийшли, хоча заявляли? Це, ну, Danieli не заявляла про вихід, а про вихід, наприклад, заявила британська компанія Mondi. Це щось на кшталт конкуренту Тетрапаку. Mondi прямо заявила про те, що вона виходить з Російської Федерації. Після цього ми побачили новини про те, що Mondi продовжує інвестувати. Ми побачили на сайтах, що Mondi набирає працівників. Більш того, навіть через деякий час російська влада почала казати, що проблем після виходу Тетрапаку з Російської Федерації не буде, бо в Росії займуться імпортозаміщенням, і в цьому імпортозаміщенні їм допоможе британська компанія Mondi, яка заявила про вихід і майбутню продажу свого бізнесу. Це не дуже етично, по-перше. По-друге, виникає цікаве питання, чому Тетропак вийшов з Росії не дуже добровільно, а через санкції. Чому британська компанія немає таких самих санкцій. Оце там насправді дуже дивно. Так, ну дивіться, якщо ви кажете, що Тетрапак вивели дійсно в одному із санкційних пакетів були зазначені ці дії, то чому це не подіяло на Mondi? Ну, по-перше, Mondi британська компанія, Британія не є частиною ЄС, але санкційні пакети намагаються синхронізувати. Але, на жаль, на європейському континенті є дуже велика проблема з санкціями, бо в Європі не створений єдиний центр контролю за санкційною політикою. На відміну від США, де існує ОФАК і там профільні інші органи, які працюють. В Європі санкції приймаються рішенням Європейської комісії, але, на жаль, наглядати за ними повинні національні регулятори та національні органи. Звісно, місцевий бізнес може домовитися зі своїми національними регуляторами, якось там їх пояснити. І Тетрапак насправді намагався це зробити. Тетрапак і ще 20 шведських компаній звернулися до уряду Швеції з вимогою дозволити їм працювати з РФ, зробити якесь виключення з санкцій. І Швеція відмовилася це зробити. Я так розумію, що в Британії якась така ситуація, де Mondi, ну, можливо, створило для себе якісь окремі умови, які дозволяють їм продовжувати роботу у РФ.
Ну, виходить так, що дійсно нам потрібно тепер якимось чином синхронізувати роботу Європейського Союзу, Великої Британії і Сполучених Штатів, тому що у кожного з них своя політика щодо санкцій. Ми, як, знаєте, споживачі інформації, сприймаємо, є пакет санкцій проти Росії. І ніби виглядає, що до того долучаються всі наші союзники і партнери, а виглядає трішки, а виходить насправді інакше. Так, з цим є проблема, але ми повинні розуміти, що санкційний тиск, який зараз діє на Росію, він безпрецедентний. Такого ще ніколи не було. Наскільки мені відомо, Європа зараз намагається створити єдиний орган для контролю санкційної політики, але навіть ОФАК у Сполучених Штатах не може діяти в повну міру через те, що вони перевантажені вже тими санкціями, які є. Їм дуже важко відслідковувати. Наприклад, коли ми повідомлювали про Талес, не дуже, ну там не напряму, волонтери намагаються, так як волонтерів багато, вони намагалися дійти до ОФАК з різних сторін, і неофіційно нам повернули відповідь, що це ж французька компанія Талес, що ми можемо зробити? Але ми сказали їм, це американське відділення Талесу. Ця компанія американська, вона навіть видає візи H1B. Тому ви можете щось зробити. І вони навіть не перевіряли це, вони навіть про це не знали, бо дуже-дуже багато роботи. Ну, я розумію, що у нас багато санкційних пакетів, і дійсно відслідковувати це все, це має бути колосальний регулятор, який мав би знайти всі прогалини, які зараз намагаються обходити компанію, так, і впливати на цю ситуацію. Але, напевно, ми могли б це все змінити, знаєте, поставити питання руба, якщо ми визнаємо Росію країною спонсором тероризму, і тоді вже не потрібні там 7-й, 8-й, 9-й пакет санкцій. Просто просте визначення – з країною-терористом співпраця закрита. Крапка. Чи так не може бути? Це насправді було б дуже круто. Це дуже і дуже би спростило роботу волонтерів, бо зараз дуже багато часу ми витрачаємо на те, аби пояснити і відповідним органам, і міжнародним журналістам, і навіть працівникам цих компаній, що співпраця з Росією – це може привести до підпадання під санкції, або не є етичною, не є моральною, багато чого такого. І це час багатьох людей. Якщо б хтось визнав Росію країною-спонсором тероризму, це нашу би роботу дуже і дуже би спростило. Зразу після цього єдине, що нам залишалося, віддетектувати продовження співпраці з РФ і передати цю інформацію до відповідних офіційних органів ЄС та Сполучених Штатів. Але ми повинні розуміти, що таке визнання створить настільки величезні проблеми для відслідковування санкцій у Сполучених Штатах і ЄС, і настільки великі проблеми для європейського і американського бізнесу насправді, бо там виникає щось на кшталт chain reaction, да, коли один токсичний елемент, відповідно, починає токсичити всі інші елементи економіки і системи. До того ж, навантаження на всі органи офіційні, які займаються санкційною політикою Сполучених Штатах і ЄС, стане просто космічним. Але я вважаю, що ми повинні цього домагатися. Я бачу, як українська влада дійсно багато для цього робить. Я бачу підтримку ідеї визнати Росію країною-спонсором тероризму навіть в Сполучених Штатах. І я вважаю, що рано чи пізно, сподіваюся, що рано, але скоріш за все пізно, ми додавимо всі відповідні органи і політичний естеблішмент Європейського Союзу та Сполучених Штатів, і Росію визнають країною-терористом. Коли ви кажете «ми додавимо», я правильно розумію, що у нас є журналісти-розслідувачі, у нас є волонтери-активісти, і у нас є влада України, яка має це все, ну, якимось чином об'єднати, і щоб ви діяли, і ми, і ви всі діяли в унісон. Я так, ну, якщо пригадати, наприклад, «Північний потік-1», так, часткове обладнання, яке мало би потрапити з Канади, і тоді ми побачили ноту протесту від нашого Міністерства закордонних справ, що
поступок в санкційних пакетах бути не може. І не може бути якихось виключень. Але чи можете ви сказати, що така реакція влади, вона відбувається на кожен з епізодів? І чи дійсно є ось ця, знаєте, консолідована робота всіх волонтерів, розслідувачів і влади в Україні? Так, дійсно. Ну, по-перше, всі журналісти потребують якихось заяв від Ukrainian, як вони кажуть, від Ukrainian official, да, від офіційних органів України. І тому ми передаємо всю інформацію, яку зібрали, до відповідних органів України. І якщо журналісти звертаються до волонтерів з вимогами, щоб хтось з українських офішал підтвердив, ми, звісно, якось намагаємося сконтактувати їх з офіційною владою. І офіційна влада дуже сильно допомагає. Волонтери бачать співпрацю з багатьма міністерствами, з Мінцифри, з Мінекономіки, з СБУ, з Головним управлінням розвідки. І ми також передаємо всі матеріали, які зібрали, до групи Єрмака Макфала, яка займається питаннями санкційної політики, ну, на рівні фреймворку, да, на рівні стратегічному. Але ми бачимо в документах, які випускає група Єрмака Макфала, про те, що вони отримали наші документи і використовують ці матеріали для формування якоїсь офіційної або напівофіційної позиції, яка враховується у майбутніх пакетах санкцій, які пропонує Україна. До того ж, є чітка артикульована позиція, окрім санкцій, є позиція від президента, який прямо сказав, що будь-який бізнес повинен вийти з Росії. Аналогічну позицію ми бачили від керівництва Міністерства оборони. І ми бачили декілька разів, коли президент звертав увагу на конкретні компанії, які він просив припинити співпрацю з РФ. І, звісно, для міжнародних СМІ в такій ситуації заяви президента там або міністра оборони – це дуже потужний медіапривід, який використовується дуже широко. Ми для себе усвідомлюємо, що всі санкції і вихід великого бізнесу з Росії дійсно послабить економіку, дійсно почнуть закриватись ті підприємства, які були у військово-промисловому комплексі і, ну, скажімо так, той запас, який був у росіян ракет, танків, гелікоптерів і всього іншого, швидко буде вичерпаний. Але поки що ми цього не бачимо. Поки що все прилітає в Україну, поки що артилерія працює. Це тому, що не спрацювали санкції? Чи має бути більш тривалий процес? Чи взагалі санкційна політика не вплине на те, що відбувається на наших фронтах? Ну, найбільше на ситуацію на фронті впливає діяльність Збройних сил України. І зупинити ворога може в першу чергу Збройні Сили України. Бо насправді ще за часів Радянського Союзу було так багато зброї виготовлено, що Росія ще дуже довго може це використовувати. Але це не каже про те, що санкції не працюють. Насправді санкції вже б'ють по Російській Федерації. Проблема в тому, що режим Путіна – це дійсно тоталітарний режим, якому наплювати на заможність власного населення, на втрати, на багато ще що. Але насправді вихід міжнародних компаній з Російської Федерації призводить до того, що новітня техніка, новітня зброя у Росії тупо закінчується. І якщо ми розуміємо, що Росія нікуди не зникне і буде наступна війна, під час якої Росія буде намагатися якось переозброїти свої сили, або модернізувати щось старе, або створити щось нове, вони не зможуть цього зробити без західних технологій. І санкції, і вихід міжнародних компаній з Росії призведуть саме до того, що у наступній війні, яка неодмінно буде, Росія виставить не дуже гарну армію, яка буде набагато гірша, ніж та, з якою вони розпочали повномасштабну війну 24 лютого. Зараз ми говоримо про те, що отримавши зброю від союзників, отримавши ленд-ліз, ми в рази прискоримо нашу перемогу і ми віримо в швидку перемогу над Росією.
Але ви кажете про те, що потрібно готуватись до другої війни. Я це чую ще від низки воєнних експертів, які зазначають, що навіть якщо Росія буде подрібнена, навіть якщо вона буде заслабленою економікою, вона все рівно буде намагатись знайти так вразливі місця в Україні і знову спробувати діяти як загарбник. Маємо готуватись так дійсно до другої війни, чи якими мають бути наші кроки? Чи маємо вірити в те, що дійсно санкції це гра вдовгу і вони спрацюють і знищать Росію самостійно? У Росії багато нафти, багато газу. Локомотив російської економіки має дуже величезну інерцію. Зараз ми намагаємося якось там поплюжити, ламати колії, по яких цей локомотив несеться. Але ми повинні розуміти, що якщо Росія буде існувати, або якщо у Росії буде існувати сучасна економіка, сучасна промисловість, то Росія неодмінно на нас нападе. Хто б там не був при владі, що б не змінилося, що б не сталося, якщо Росія існує, вона нападає. А якщо у Росії існує потужна промисловість, потужний ВПК, потужна економіка, цей напад буде дуже сильним. Все, що я зараз намагаюся разом з сотнями інших волонтерів зробити, це зробити так, аби план мінімум економіка та промисловість Росії була слабкою і не могло ані створити, ані утримувати величезну та потужну армію, або призвести для того, аби масовий вихід іноземних компаній з Росії, масова втрата технологій призвели до якогось падіння Росії, не просто як падіння режиму, а до якогось такого інфраструктурного стану, в якому Росія як єдина країна існувати не може. І ось це і є конкретна і остаточна ціль. Росія не зможе на нас напасти тільки в той момент, коли якась там Московська республіка буде воювати з Тверською республікою за модерацію якихось там газопроводів. Тільки так. Так, ви гарно сказали про те, що дійсно в першу чергу все залежить від Збройних сил України, але другим фронтом це дійсно має бути економіка, яку потрібно знищувати в Росії. Ми розуміємо, що для багатьох корпорацій це дуже великий ринок, він дуже привабливий. Ми розуміємо, яка спокуса там, і невеличка Україна не може замінити той попит, так, запропонувавши інвестиції в свою країну. Але маємо про це говорити і на міжнародній арені, і всередині нашої країни, щоб кожен усвідомлював, що політичний, економічний і військові фронти йдуть поряд і всі працюють на перемогу. Я дякую вам за роз'яснення позиції волонтерів, позиції розслідувачів, які також прискорюють нашу перемогу. Нагадаю аудиторії, з нами спілкувався Антон Швець, публіцист та політичний діяч. Дякую вам, Антон. Дякую, В'ячеслав. До побачення. Так, тримаємо стрій і до перемоги.